Дорогі побратими, вітаю з Днем сухопутних військ Збройних сил України. Сухопутні війська – це справжній фундамент нашої оборони та наш головний ударний потенціал. Кожен з вас – це взірець мужності, благородства та патріотизму. Дякую вам за віддану службу українському народові. Слава сухопутним військам Збройних сил України! Щодо подачі електроенергії та особливо відновлення пошкоджень. Ворог використовував будь-яку інформацію про хід ремонтних робіт для нанесення повторних ударів, а також планування нових. Тому через чутливість такої інформації оприлюднювати її ми будемо дуже обмежено. Прошу віднестись із розумінням та довіряти нам, адже коли ситуація з електропостачанням покращиться, кожен із нас і так це відчує. Дякую вам за довіру. Разом до перемоги!